першим пріоритетом вашої роботи має бути ваша власна особиста безпека. Бронежилети по-любому з боковими пластинами. Крім того, коли ви оформляєте місце ДТП, це треба поставити так машину вашу патрульну, щоб вона в разі чого могла попередити такі випадки, щоб хтось на швидкості в неї просто не в'їхав. Крім того, світловідбиваючі жилети, крім того, фішки розставити. Що ж треба робити, щоб її попередити? Смерть людини. Треба зупинити кровотечу. Дуже правильно. А джгут — це вже один з елементів, як це зробити. Три ознаки критичної кровотечі. Фонтан крові, коли ви бачите, що кров так під тиском виходить з людини. Друге — це пляма крові 15 і більше сантиметрів. Тобто розміру приблизно грудини, грудної клітки людини потерпілої. І третя ознака — це травматична ампутація, коли ви бачите, що не вистачає руки чи ноги. В цих трьох випадках обов'язково і одразу треба зробити що? Накласти джгут максимально високо на кінці. На нозі така сама ситуація. Максимально високо на кінці. І є лише чотири точки. Права рука, ліва рука. Права нога, ліва нога. Просовуйте під руку, обов'язково, щоб на руці щось було, цей джгут цього вимагає. Просовуєте під руку, під рукою ви його розтягуєте, накладаєте тури один на один, і решта, звідси, з цього зручного положення, замотуєте як ізолентою, фактично, просто для підтримки штанів. Які ж є ознаки правильності накладання джгута? Абсолютно вірно, Володя. Перше — це зупинка критичної кровотечі. Друге — побіління кінцівки. І третє — відсутність пульсації на артерія радіаліс, або народного знака біль. Бо правильно накладений джгут, він болить. Просовуйте під ногу, дивитесь, щоб в кишенях нічого не було, тому що коробка сірників може вартувати життя. Розтягуєте з внутрішньої задньої поверхні, ось, накладаєте тут один на один, і далі для підтримки штанів сідаєте. Далі навіть на нозі другий, третій тур також можна натягнути, поклавши його трошки нижче, і вже фактично там третій, четвертий тур для підтримки штанів. Він має бути річчю індивідуальною, річчю одноразовою. І у вас мають бути джгути, які призначені для використання вами, для вас. І ви ними не тренуєтесь. Ну, заняття насправді дуже важливі, тому що в роботі дуже часто є випадки, коли попадаємо в такі ситуації, коли потрібно людині надати допомогу, і рахунок іде на секунди. Дуже важливо якомога раніше надати допомогу до прибуття швидкої. На щастя, ну, в моїй практиці таких випадків критичних не було. Були там незначні кровотечі, тобто справлялися своїми силами, вже швидка там доїжджала, але були випадки, коли в інших патрульних дійсно була критична ситуація, тобто кровотеча, застосовували ті самі джгути, підручні засоби до прибуття швидкої, тобто людину врятували. Надзвичайно важливі тренінги і дуже був би радий, якби їх було чим побільше. На майбутнє це такі знання вони шкоди не зроблять, в принципі. Чи доводилось стикатися, доводилося, але не на службі. Ну як, на службі доводилося там, зробити людині компрес з бінта 4×4 см і промити йому рану. Доводилося, як в АТО був, накладати джгута. Ми приїхали на один виклик, ну, мій напарник накладав джгут. Там була порізана досить серйозна рука, йшла кров, мій напарник наклав джгут, поки я викликав швидку. Викликали швидку, дуже швидко вона приїхала. Ну, все нормально там.